23 лютого у нас був звичайний робочий день. Ми готувались до посівної, перевіряли техкарти, ремонтували техніку. Проте вже за одну ніч життя кожного змінилося. Страх, біль, невизначеність. Цього року ми провели дуже складну і дуже важливу посівну. Зараз я стою на полі, неподалік від Житомира, на полі, де посів проходив майже під обстрілами, поле, яке було засіяне одним з першим. Вже стою серед сходів соняшнику. Попереду нас чекають не менш відповідальні жнива. В цьому фільмі ми хочемо поділитися нашим досвідом посівної у військовий час. Чесно, зсередини, як воно було. Сегодня на подготовку к посевной на наше предприятие. Расскажите, какой настрой в компании, как люди себя чувствуют, какие планы компании, как проходит подготовка? Ну, на самом деле, все проходит отлично, именно в плане подготовки. Мы там немножко поменяли планы, но, в общем, двигаемся, нас ничего не остановит, идем до конца, работаем, у людей настрой отличный. Это очень приятно в такое сложное время, когда в стране идет война. Мы готовимся к посевной. Это очень дает, на самом деле, еще двойные, тройные силы. Потому что это все, что мы созидали, создавали, делали все эти годы. Никому отдавать не собираемся. Мы будем дальше двигаться вперед. 41 день войны уже пошел. Если бы не сломались за эти 41 день, мы и дальше точно не сломаемся, поэтому только вперед. Алишер, вот началась война. Да. Что вы чувствовали в этот момент? Как вы встретили эту новость? Да, конечно, такой вопрос очень тяжелый, сложный. Ты знаешь, я был в шоке. Я проснулся, как и все по всей Украине, с пяти до полшестого утра, 24 февраля. Там, в тех регионах, где началась бомбежка, у нас еще не было в тот момент, но начались звонки на телефон. Смотри новости, вас бомбят. Честно говоря, вспоминаю тот момент до сих пор, эти мурашки по коже, потому что такие нехорошие мурашки, да, не от позитивных эмоций. Потому что неверие, какое-то такое состояние, и ты это все видишь, не понимаешь, что происходит. Паника, конечно, у всех была паника. Начались звонки, уезжают туда быстрее, вас бомбят. И так вот весь этот первый день, второй, третий день. Ну, я никуда не поехал, и наши ребята, никто никуда не поехал. Наша вся команда. Это очень важно. Потому что в этом есть сила. Борьба, да, понятно, что мы не на передовой, но у нас своя, как бы свой фронт. Поэтому мы должны быть на месте, давать людям работу, социальные гарантии в такое непростое время, давать людям возможность кормиться через то, что мы будем дальше наше агродело продолжать сеяться. Это наша война, наша битва, мы будем ее вести до конца, поэтому как бы вот в этом плане это было очень важно всем прочувствовать. Возвращаясь к теме 24 февраля, то от той точки все мы изменились, стали сильнее на самом деле. Да, где-то психологически, наверное, даже не наверное, 100% пострадали, но это была цена, важная цена, чтобы понимать, что может быть в случае, если вот так вот может происходить такое варварство, и когда на тебя нападают под утро, очень подло. Я считаю, очень это низкое действие со стороны оккупантов, со стороны врага. Но это уже есть. Нужно принимать в плане того, чтобы с этим бороться. Так что, в общем, я очень рад, что все ребята на месте. Мы и дальше двигаемся. Нас ничего не остановит. И я, как говорил, будем идти до конца.
Добрый день. Добрый день. Крепкое пожатие. Взять не как в горы. Можно быть? Конечно. Как? Работаете? Все нормально? Да. Интересно. Я вас задерживать не буду. Самое главное, что все живы, здоровы. Продолжаем наше дело. Нас никто не остановит. Никому не сдадимся, ничего не отдадим. Будем дальше работать. Потому что все, что мы создавали, созидали, никаким оккупантам давать не собираемся. Компания казахстанская. Но в то же время дух у нас внутри украинский, и сами казахи тоже всегда боролись за свою свободу и против русского империализма, если нам историю почитать. То, что сейчас Украина делает, это большое дело не только для Украины, а для всех наций, которые хотят быть свободными, которые кто-то, если хочет уничтожить, то ничего не получится. Да, мы думали до 24 февраля, что все-таки у России больше мозгов, но оказалось, что нет. Но мы не знаем всего этого глобального замысла, я не знаю, но знаю одно, что все равно, как бы, раз 41 день войны уже идет, и Украина не сдалась, а наоборот, стала сильнее, то, соответственно, как бы, нас никто не победит. По крайней мере, не в этом, не на нашем веку. Поэтому, как бы, я хотел сказать, что это, что рад, что у нас все работает, мы вместе, мы дальше будем это все делать. Страха никакого уже даже нету. Вначале я думал, что у всех был страх, шок, сомнения. А сейчас просто мы понимаем, что мы должны делать наше дело. Ну, я рад, что вы все это, наверное, понимаете. Мы тоже со своей стороны пытаемся людей, насколько мы можем, поддерживать. И в социальном плане, и там, в плане зарплат, там, ну, материального какого-то обеспечения. Есть какие-то ваши вопросы? А компания помогает воинам? Или мы можем собраться что-то тоже? Не, мы в первый день войны выделили 100 тысяч долларов в СУ, отправили 3 миллиона гривен от компании. Мы там помогаем в рамках локаций наших, где у нас наши полевые компании, скажем так, наши земли находятся, там солярку даем, технику отдали, отдаем тоже. Гуманитарная помощь сейчас приходит. Сегодня мы встречали первую машину гуманитарной помощи, она пришла. Еще 3 или 4 машины ожидаются. Поэтому, как бы, ну, все, что можем, делаем. Понятно, что мы не на передовой, но у нас свой фронт войны, да, мы должны не останавливать ни производство, ни посевную. Посевная обязательно будет, уже скоро начнется. Поэтому... Добрый день. О, Дан Иванович, как дела? Нормально? Рабочая остановка. Працюємо, всі на роботі. Працівники, так, всі займаються роботою. Робочі сьогодні ріжуть садок старий. Так, 2 чоловіки на медкомісії у воєнкоматі. Остальні всі на робочих місцях. Працюємо в робочому режимі. Все, завтра розпочинаємо крупити ріпак внесення фугіциду і інсектициду. Це по польових роботах. Мы здесь, как бы, я никуда не уезжал, все здесь на месте, ну, я не знаю, будем, как говорится, до конца биться, в любом случае назад отступать нет смысла, да и не будем, как говорится, это не в наших принципах. Понятно, сейчас там страх, шок у всех прошел, сейчас уже... Люди благодарны вам лишь за то, что выплатили зарплату. Ну, не мне это, всем нам. Да, довольны. Ну, продукты закупили, там, то, что ну, подготовились чуть-чуть. Ну, конечно, да. Поэтому мы это и сделали очень быстро, пока... Да. Мы же когда вообще не знали, может, там с банковской системой будет перебор, ну, может, да. Что-то еще. Людям закинули побольше денег, чтобы они могли прожить нормально до конца там, апреля. Ну, значит, интуитивно приняли правильное решение. 100%, да. Ну, а что делать, такая ситуация. Что, как в полях дела? Пока что нияк. Не, ну понятно, что да, ждем. Ну, вы сегодня хотели что-то там... Да, что-то хотели по озимам там закинуть? Ну, по рапсу. По рапсу. Будем начинать прыскать. А, прыскивание делать. А что там, какое именно? Ну, 50-50 карбендозим. А, все вместе? Да. И... Что у тебя по озимам? Сколько гектаров?
Рапс 1041 гектар. Паша, пойдем. Еще раз, сколько это? 1041 рапса. А что у нас есть? Нет. Нет. Что будешь сеять, смотрящие? Соя 1800, солнечный 1600. Ну нормально, такая работа будет. Ну а что вообще будет так вообще? Ситуация так сильно. А честно, без новостей. Ситуация сложная, непростая. Ну, незважаючи на те, що в країні військовий час, ми всі прекрасно розуміємо, що нам треба сіяти, нам треба обробляти поля, працювати, тому настрій, можливо, дещо такий, скажімо, сумніший, але настрій на роботу бойовий. Ну, на сьогоднішній день ми повністю по всіх площах, які ми... Вертольот десь летить. Могла б вийти побачити. То, мабуть, помовчимо, так? Да? Буде ж дуже годіти. Ну, на сьогоднішній день ми рухаємося по плану, проводимо ті роботи, які ми запланували. Це ми вже закрили вологу. Плануємо заходити, чекаємо погоду, плануємо заходити в обробітки ріпаку і максимально готуємося до посівної. Як тільки температура буде підходяща, ми зразу заходимо і розпочинаємо посів соняшника. До посівної роботи компанія «Куст-Агро» готова. Аграрний фонд «Терещенко» підготував сівники, підготували насіння, підготували ріллю. Ждемо погоди. Настрій бойовий, можна сказати, у механізаторів, в агрономів, в інженерів. Чекаємо посівної, чекаємо погоди. Під час війни знімали хлопців з центру зайнятості. Практично всі працівники приступили до роботи, окрім тих, що були задіяні в військових діях, операціях. З нашого відділку з аграрного фонду Терещенка 3 чоловіки зараз воюють. Техніку встигли підготувати. Основна маса запчастин була закуплена до війни, тому якби на сьогоднішній день ми повністю готові до посівної кампанії. З двох сторін тверда дорога. Ми вивозимо по-любому таку кукурудзу, любу погоду, навіть якщо вона постоїть довше. Якщо ми та сама лука, Женя, ви її звивозили, стояла цілу зиму кукурудза, коли що, не з року в ріг так. Питання, де стояли? На для нас, якщо ми її сіємо. Чим сушити? Ні, ну кажу, вона ж може стояти, якщо не маємо чим сушити, то зможе ще на полі вона стояти. Найбільша проблема – це вивозити його кудись. Це чисто експортно. Я думаю, що до осені це питання розгулиться в будь-якому. Я теж думаю і надіюсь, що воно ще за місяць розгулиться. Ну, я теж думаю. Ну, я думаю, надіюсь, це одне. Є поки факт. Який факт? Ніхто не причалюється і не грузиться, бо або бомблять кораблі, або міни просто кидають. Ніхто гарантії не дає. Соответственно, ніхто не причалить просто. Джечку там от в Казахстані яка ціна виходить з доставки в Україну? 1000, по-моєму, $300 доставка, не знаю. $1300 за тонну без доставки? Так. Да. Це дуже недешево. Получается, ну это тоже за 40 тысяч гривен, да? Или под 40 тысяч. А в Украине стоит 47, да? Было, сейчас не знаю, что. Блин. Гречка очень дорогая стала. Ну тонну купить на посев, там вот сколько, 80 килограмм на гектар, да? Да. Ну, 20 тонн мы нашли, вот есть рядом, уже они отобрали с родов. Уже Игорь Васильевич возле дороги посеяли. Обязательно. Какой заходник? Да. 20 тонн гречки, это сколько? 250 гектар. Нет, 20 тонн гречки сколько? Я не знаю, он с ценой еще не сказал. Сейчас скажет 50 тысяч. Гречка сколько раньше стоила? $500 тонна? Ну, 20-18 тысяч вот так. 600-700. Ну, будем искать, да, постараемся гречку посеять. Скорее всего, если мы найдем семена. Там это он так и не рисует, хотя говорит, что он не может было. Как вообще, что люди говорят, в общем, настройки ходят? Боевые. А?
Спасибо, что все хорошо. Не переживает, рабочие места все сохраняем. В этом плане, как бы, наоборот, будем максимально, скажем так, социально активными. То есть вот, у нас там, когда началось все, там много было вопросов, будем посевной делать, не будем. Все, что мы создавали эти там, 10 лет, там, ну чуть меньше, мы никому отдавать не стараемся. Никаким оккупантам. Тем более компания как бы ну, казахстанская, но в Казахстане тоже там очень много есть. Сейчас в обществе протестов против того, что Россия сделала по отношению к Украине. И наш президент тоже там и строительство высказывается, что они за территориальную целостность Украины, поэтому там не там Донецк, вот это ДНР, ЛНР, это никто не поддерживает. И Крым тоже никто не признает, поэтому как бы это хорошо. Даже для нас хорошо, мы это видим, понимаем. Ну, ситуация, конечно, сложная. Конечно. Что, то, что мы видим, происходит там на востоке, на юге, все тяжело. Ну ничего, уже 40 какой, второй день? Да. Да. И это здорово, что 42-й день, и не то, что держимся, а еще, я извиняюсь за выражение, там, скажу, как людей дали хорошо там, особенно в Киеве, в Чернигове, ну, отошли, значит. Не рассчитали свои силы, вторая армия в мире. Это, ну это опять же украинский дух в первую очередь. Потому что они сюда пришли с какой идеей? Что мы их с клинками будем встречать. Ну вот, а каждый украинец понимает, что он борется за свой каждый сантиметр земли. Это большая разница. Поэтому как бы... Русского духа тут не треба. Хватает слов. Да. Духом пока не падает. Да, будет еще сложно. Все это понимают, потому что враг не маленький. Да, сейчас он не закончится так быстро. Но все равно есть уже какие-то первые вот эти вот мобилизации. Ну, не, ну все есть какие-то ну, мысли, там, я не знаю, может быть, чем-то хотите поделиться, скажите. Ну, сейчас такое время, надо сейчас держаться вместе, общаться, насколько это возможно. Мысли одни, чекаем команды и тим поле. А, ну знаєш, що так, так. Ну, в роботі тоді вже якось не думається, щось. Ні, ну там працювати, займатися нашим ділом, яке ми вміємо робити. Воєнні там самі розберуться в будь-якому випадку. Ми будемо допомагати, чим зможемо. Что, как рус? Да. Рабочая, хорошая. 7,5? Да. Все, настраиваем. Куда ты? Нормально. Тут спокойно, ничего не летает, самолеты. Самолет летал. Где-то аэродром недалеко? Алло. Да. Мины проверили? Мин нет? Ну, в Херсоне проверили. Саптёров тоже мая. Нет. Типа я иду впереди трактора, да? Более влажная. Ну, да, все равно смотрите, я. Так что, кто-то не влекает. Да. Видите? Да. Да.
Доброго дня. Займаємося передпосівною обробкою насіння. Зразу навантажуємо на автомобіль і насіння йде в поле для посіву. Соя прямо з поля. Не віяна, не чищена, прямо з-під комбайну. От зберігається в складі. Зміться її беремо, навантажуємо на автомобіль і на протравочну машину йде погрузка. Це йде погрузка на МАН. Протравлений, вже оброблений. Слідкуємо за новинами, переживаємо, але робота не зупиняється, працюємо для того, щоб вчасно посіятись і потім зібрати гарний урожай. Хто каже, друзі пізнаються в біді, всі об'єдналися, українці стали справжніми друзями один для одного, всі один одного підтримуємо. Ця підтримка відчувається. Хлопців військових підтримуємо на бойові дії. Кожен день зізвонюємося з батьками, з рідними. Ну, і горді бути українцями, бо Україна – це круто, Україна – це сила. Що першим зробите, коли Україна переможе? Ну, звичайно, всі будемо радіти, відмітимо гарно. Потім, надіюся, так і буде, ми з родиною поїдемо на відпочинок. Спочатку до родичів Херсон, в український Херсон, потім разом поїдемо в Євпаторію, в Крим, в нашу українську Євпаторію, український Крим. Доброго дня. Добрий день, ми з України. А, сюди дві. Чим зараз займаєтесь? Ми зараз готуємо насіньовий матеріал для посіву сої. В нас тут, як говориться, протравка йде, відправляємо машини на наші організації, де йде посівна. На якому агрегаті ви працюєте? Маніту 735 ЛСУ. Французьке виробництво. Скажіть, як війна вплинула на вашу роботу? Ну як війна? Так як на кожну людину впливає війна. Переживаємо, але наше, як говориться, підприємство цей час як працювало, так і працює. Тривоги, ми зупиняємось, ховаємося укриття. А так то ми працюємо без перебою. Да. Скажіть, як підтримуєте бойовий дух? Які пісні слухаєте? Які гасла подобаються? Ой, піснів дуже багато є. Ми дуже підтримуємо і морально, і, як говориться, своєю роботою. Ми розуміємо, там дуже тяжко, але ми хочемо, щоб був хліб, буде мир, і наша країна буде сильна, держава, не буду ругатися, бо воно на язику так і проситься. Ми переможемо, і мир буде на нашій стороні, перемога за нами. Всі українські пісні, які до війни мені нравились, і які зараз, мені дуже подобаються. І буває, на радіо співаю, то я ще й підспівую. Сам для себе буває, що хлопці чують. Да, оце таке в нас. Щось переосмислили для себе? Змінились якісь пріоритети за ці місяці війни? Да, люди в нас стали дружніші. Ну, як говориться, один одного вже почали виручати. Нема так, що моя хата з краю. Підтримка є, і ми допомагаємо. Допомагаєте ЗСУ? ЗСУ добре допомагає. Тільки почалась війна, наша сім'я перекинула гроші, і діти отримали допомогу від держави, і теж поперекидали на армію ці гроші. Та така у нас допомога. А жінка робить тушонки там селом, збираємо гроші, купляємо свині, там ріжуть свині, робимо тушонки і все відправляємо на армію. Це у нас точно таке є, ще й добре. Скажіть, чи думали про виїзд за межі України, коли почалась війна? Геть не думав про це. І дітям казали, може вийти. Діти сказали, ні, ми будемо в Україні, бо це наша держава, нікуди ми не збираємось їхати. Доброго дня, Романе. Добрий день. Розкажіть, чим зараз займаєтесь? На даний час триває посівна, сіємо сою. Зараз військовий стан в Україні. Розкажіть, з якими проблемами стикнулись у вашій роботі в зв'язку з цим? Перше найголовніше – це не вистачає запчастин,
І друга проблема – це то, що збільшилась ціна на ці самі запчастини і витратні матеріали. Як вирішуєте питання з запчастинами? Деякі поставки йдуть трошки довше, деякі везуться з-за кордону, але вирішуються. Немає таких запчастин, щоб критична нестача була. Тобто посівна йде, сіємось? Все своїм ходом, все буде добре. Чи вважаєте ви, що війна зміцнила український національний дух, об'єднала українців? Вона зміцнила і об'єднала, як ніколи. Зараз кожен практично патріот і налаштований тільки на перемогу, робить все від нього залежне для допомоги нашій країні, Збройним силам і економіці. Кожен робить свою роботу. Скажіть, як підтримуєте бойовий дух, які пісні слухаєте? Бойовий дух підтримуємо спілкуванням з сім'єю, з друзями, роботою. Є посівна, значить будуть жнива, значить в нас буде робота, в державі буде працювати економіка, і це додає впевненості в завтрашньому дні. Пісні про війну, вони зараз лунають практично звідусюди, але подобається класика Андрій Хливнюк «Червона калина» і Христина Соловій «Одного ранку». А гасла? Доброго вечора, ми з України. Скажіть, чи думали про виїзд за межі України? Ні. Можливо, сім'ю буду вивозити. Якщо піду до Збройних сил, то планую сім'ю вивезти за кордон. А так, ні в якому разі. Чи є в вашому селі переселенці, якось допомагаєте? Є, багато допомагаємо. Волонтери допомагають, щось ми. Що звертаються, все допомагає. Допомагаєте якось ЗСУ? І через волонтерів, через державні організації, і також знайомим своїм, і вже так друзям, новим і старим, всім, хто там є. Скажіть, чи змінились ваші цінності за цей час? Щось переосмислили для себе? Змінились. Коли до війни ми думали, що в нас або погане життя, або чогось не вистачає, під час війни ти просто розумієш, коли в тебе всі рідні, живі, здорові, і немає сирен, тривог, то це вже щастя. Як почалась війна, дуже було страшно за дітей, скажу чесно. Ми вже трошки прожили, скажімо так, щось побачили, а вони малі. Так як в мене старшому 10, меншому 2, то я дуже боявся за дітей. І, наприклад, сама головна цінність для мене – це сім'я, діти. Хотілося б побажати крепкого здоров'я нашому генеральному директору Алішеру за те, що він допомагає українцям, що він, скажімо так, не втік нас свою рідну землю, він залишився тут, та як-не-як, але він лишився під обстрілами, скажімо так, він жив в тих городах, він був в цих городах, які були обстріляні, але він допомагає всім, чим може, працівників забезпечені в повному бойовому комплекті, скажімо так, стараються. І, звісно, що люди не нагліють, розуміють, що війна, що з чимось треба, щось прикрутилося, так не може бути, як було все до війни, всі на це адекватно реагують, і велика вдячність нашому керівництву. В принципі, все нормально, жалітись немає, що їсти дають, кормеж, трьохразове харчування, на ніч пайок, все є, ніяких немає зауважень, все. Звісно, хотілося б, щоб війни цієї не було. Саме фірма почала процвітати, там щось відстроюють, пішли, активно розвиватись почали, тут війна. Що є, то є, але велика подяка хлопцям, сервісникам, які доволі сильно допомагають, підтримують. І
ніколи вони тебе не лишать наодинці, да, з проблемою, завжди щось подзвонять, щось спитають, туди передзвонять, туди максимум допомагають. І так само, ну, сервісники, ну, не наші, ну, іменно з фірм чужі, які обслуговують нас техніку, теж, слава Богу, до хлопців дзвонимо. Хлопці хоч і в Києві, і війна була, ну, скажімо так, обстріли були там, але хлопці адекватно відповідали і все розказували. В телефонному режимі все онлайн, в принципі, все працювалося. Хочеться побажати фірмі процвітання, звісно, щоб ми, ну, розвивалися, щоб в нас поповнювався колектив, поповнювалися земельний банк. Ну, щоб, скажімо так, щоб ми більше працювали, ми, скажімо так, є робота, ми зайняті посівом, трошки дурні мислі з голови вилазять, ну, трошки якось веселіше живеться, скажімо так. І в принципі, дякувати керівництву за те, що вони закупили, тому що на других фірмах, допустим, хлопці зараз стоять, бо немає солярки, немає паливомастильних матеріалів, немає посівмата. Скажем так, ну, у нас якось все, або, ну, я думаю, що злагоджена команда і все просто зарані було сплановано і все закуплено. І ми, в принципі, як, ну, є всі нюанси, є проблеми, але, ну, таких глобальних я не бачу. Там, може, щось десь просто день-два, але, в принципі, все є, ну, задержка, ну, але все стараємося. Всю техніку всю підготували зимою, підготували дуже хорошо, скажімо так, нарікань ніяких немає. Тут-тут-ту, щоб не зглазити, на даний вже момент посіяли, ну, десь під 500 гектарів сої, ми ще ні одного болтика, ні одного почітничка, ніде нічого. Все, це єдинственні корективи були, це погода, погодні умови, що було мокро, але треба, так як треба було сіяти, ми сіяли, ну, трошки забивало, але ми старалися, в принципі, нарікань ніяких. Все, поміняли масло, допустимо, ТО зробили, заляли соляру в бак, і поїхали. Ніяких. Хочу вам всім побажати миру, добра, здоров'я, щоб в сім'ях у вас був порядок, благополуччя. І саме головне, мирного неба над головою. І все буде Україна. Доброго дня. Доброго дня. Ми зараз знаходимося в нашому підприємстві «Стовлішинське». Проводимо посів сої. На даний момент ми вже виконали перший етап посівної, це посіяли соняшник. Зараз переобладнали наші сівалки кінзе на інтерпланти, на ширину висіву в міжреддя 35 см і проводимо посів. Сіємо сорт Аріса, 700 тисяч на гектар. Чи вплинули військові дії на вашу роботу? Так, звичайно. Припинялась робота? Чи... Сама робота не припинялася, але військові дії, як і по всій Україні, і взагалі на частині світу війна ця вплинула. Взагалі все розпочалось 24 лютого, але напередодні ми були в Києві. І не вірилося, що, будучи в Києві 23 числа, що на наступний день може настати війна. Як ще вплинуло? Саме 24 числа, от четвер, мене мала бути, повинна була відбутися зустріч з нашим генеральним директором Салішером з приводу проєктів на цей 2022 рік. Але вона по зрозумілим причинам не відбулася. І те, що хотіли впровадити, ми в глобальному плані не впроваджуємо, але підтримуємо роботу на тому рівні, до якого ми дійшли на даний момент. Питань було насправді дуже багато. Найперше, з чим ми стикнулися, це з точністю посіву, тому що не було впевненості в тому, що запрацюють точні сигнали, поправки, корекції на РТК, тому що ми виконуємо посів тільки з точним сигналом.
Взагалі з багатьма проблемами стикнулися, але на даний момент маємо зараз травень місяць, і можна сказати, що ми перегрупувалися і наладили роботу, наладили свій емоційний стан і справляємось з сьогоднішніми викликами. І з розумінням того, що як було, вже не буде, нам потрібно жити по-новому. Ми переорієнтувалися з обстежень полів, тобто раніше, що виконував дрон, ми все перепрофілювали на польових агрономів. Також ми докупили функцію від Пленеса, ми краще бачимо знімки NDVI, і за допомогою NDVI ми проставляємо точки і відправляємо агрономів на обстеження полів. Тобто польовий агроном виконує більше функції обстеження полів, і за допомогою цього ми формуємо звіт для керівництва і показуємо наші проблеми в непродуктивних зонах поля. До речі, Макс, дивився Planet Labs? Набагато краще показує. Да. А ще досить цікавий функціонал, тому що є звичайні супутникові знімки, і в той самий день відзнімає ще Planet Labs. Покращений знімок. Да, покращений. І якщо побачити поле, як ми на це дивилися раніше, і те, як ми бачимо зараз, то різниця досить суттєва. І більш коректні виходять на звіти, і ми більше бачимо. Які зараз проводите технічні операції, роботи на полях? Зараз проводимо посів сої, проводимо підживлення озимої пшениці касом, розкидання добрив яраміла під посів сої, культивація під посів сої. Роботи вистачає, зараз ось їдемо. Подивимося на підживлення озимої пшениці. Скажіть, а як ситуація з кадрами? Чи пішов хтось в лави ЗСУ, в тероборону? Так, частина людей зараз служить. Два чоловіка пішло. Ми перегрупувалися, працюємо. Роботу виконуємо в повному обсязі. Підживлюємо нашу озиму пшеницю, вносимо кас. Вон хлопці саме завантажують, зараз будемо розпочинати роботу. Як вплинула війна на хід польових робіт, на роботу взагалі компанії? В принципі, кардинально нічого не змінилося. Всі згуртувалися і роблять свою роботу. Трошки певний час були складнощі і за комендантської години, і за переміщення техніки по блокпостах, а так в загальному все добре працюємо. Чи зупинялись роботи від початку війни? Ні, від початку війни роботи не зупинялися. Проводились ремонтні роботи, посівну почали вчасно, забезпечуємо продовольством нашу країну. Чи вважаєте ви, що війна зміцнила український національний дух, об'єднала українців? Так, я вважаю, що так. Все-таки, як показує ця війна, що українці можуть бути ще єдніші, ще дружніші і робити справу разом. Як підтримуєте бойовий дух? Якісь пісні слухаєте? Може, є улюблене гасло? Звісно, зараз багато цікавих різних пісень. Слухаємо пісні. Гасло? Популярний трек «Доброго вечора, ми з України» і «Ой, у лузі калина». Гарні пісні, піднімають настрій. Завжди, коли їдеш на роботу зранку, змучений, почувши ці пісні, настрій краще-краще, серце тьох-тьох-тьох і до роботи. Скажіть, чи задумувались про виїзд за кордон? Ні, зразу цю ідею відкинув, зразу знав, що буду залишатись тут при будь-яких розкладах. Як підтримуєте ЗСУ? ЗСУ підтримуємо матеріально, чим можемо, коштами. Скажіть, чи змінились цінності за ці два місяці війни? Щось переосмислили для себе? Можна сказати, що так. Як то кажуть, пізнаєш, коли втрачаєш. Коли втрачаєш спокій на душі, коли втрачаєш впевненість в завтрашньому дні. Стало зрозуміло, що треба більше часу проводити з рідними, цінити те, що маєш. Що першим зробите, коли настане перемога? В першу чергу хочу зустрітися з всіма рідними, з батьками, потім вже зустрітися з друзями, дуже багатьох давно не бачив. Так як особливо не переміщаємося в даний час, всі по роботах, не вистачає часу, комендантська година, так що рідні, потім друзі. Цей рік у нас, звісно, такий
випробувальний для нас, тому що в нас все планується ще з осені. Всі площі, структура посівних площ, засоби захисту, ТМЦ, все було там, в принципі, закуплено. І ми готувалися до посівної. Але так як склалися такі обставини, прийшлось трохи нам змінити плани деякі, відмовитись від посіву кукурудзи і збільшити посіви сої, збільшити посіви соняшнику. Також, якщо співставити всі за і проти, вирішили ще посіяти таку культуру, як гречка, яка, щоб забезпечити продовольчу безпеку країни. Це нова для нас культура, але думаю, що в нас все вдасться і отримаємо хороший врожай. Механізатори, працівники взагалі, також агрономи, розуміють, яка ситуація складна в нас в країні. І так як ми аграрна країна, і так як ми аграрна фірма, нам потрібно забезпечувати продовольчу безпеку, перш за все, тому що це дуже важливо на даний момент. Тому хлопці всі поставилися з відповідальністю і вийшли на роботу. І були, звичайно, такі моменти, що обстріли були десь поблизу, але попри все, ми продовжували посів, обробіток, і я думаю, все в нас вдасться. Ну, як почалася війна, звичайно, всі були шоковані, не знали, що далі діяти, які будуть подальші дії і компанії, і взагалі держави в загальному. Але наш керівник Алішер, він нас підтримує і морально, і це перш за все те, що він залишився тут і з нами поряд і на посівні, і в офісі. Завжди він на зв'язку, підтримує нас, тому це дає якийсь такий поштовх, від якого хочеться працювати, і це є якби мотивацією такою. Тому що це для нього, ну, не рідна його якби країна, але я думаю, що стало для нього це вже другою домівкою, тому на таких людей потрібно дивитися. І такі люди, як Алішер, вони надихають. Хочеться працювати і розвиватися задля розвитку компанії. Всім привіт! Сьогодні 76-й день війни. Ну, видите, ми не останавливаємося. Наш роуд-тріп, роуд-муві продовжується. Мы дальше сеемся, едем, обсуждаем разного рода производственные вопросы. Ну и, в принципе, вот, что очень важно, что всегда ты многие вопросы быстрее понимаешь и быстрее принимаешь решения, не находясь в офисном, ну, в офисе, там, в офисных стенах, так скажем, а именно в дороге, потому что всегда очень живое общение, оно важно, и ты всегда можешь быстрее понять, принять решение вместе с командой. Вот это очень важно. Тем более, вот, ну, в наше время, когда идет война в стране, и коммуникация в первую очередь. Поэтому так все круто. Ну, насколько это может быть круто, да, там понятно, что на самом деле все очень сложно. Но мы двигаемся, работаем, сеемся, рождаются новые идеи. В любом случае, фокус нужно менять. Не думать только там о плохом, что происходит, понятно, как бы, ну и о хорошем. О хорошем, я считаю, гораздо больше. И в этом плане наша страна, Украина, делает очень-очень многое. Поэтому победа за нами во всех смыслах, как на полях, так и на фронтах. Доброго дня. Доброго дня. Розкажіть, як ви зустріли звістку про початок війни?
Ой, зразу, ну, ніхто ж не знав, не ожидав, ми не вірили, нічого. Вранці діти подзвонили з Житомира, що мам, їдемо, бо війна, їдемо до тебе. Дуже тяжко було пережити, дуже, ну, середня якась така паніка зсередини. Які у вас були тривоги з приводу роботи компанії? Думали, що і не буде нам цієї орендної плати теж, а за що жити? Ми частично пройшли із неї і більш виживаємо, тому що та її зарплати їй не вистачає. Ну, ходила на роботу, ходили ми туди в сільську раду допомагати, наприклад, збирали на війну бійцям там продукти, це все. І також дуже сильну участь приймав наш директор Гінайло Ігор Васильович. В цьому участвував з нами, можна сказати, з нами разом. І так ми взнавали разом по ходу всі ці питання, чи буде щось робити, чи буде сіяти, чи будем, чи буде продовжувати, ну, робота, чи буде робитися. Чи позакривають. Компанія нас запевняла, що будуть в будь-якому випадку нам платити орендну плату. Да, ми хвилювалися, щоб засіяли поля, щоб не пустували поля. Ніби й намірі були зразу не засівати, але потім нам сказали, що засіють поля. І ми надіємося, що подальшому і зберуть цей урожай. І будемо з хлібом, і поможемо бійцям. І дуже хочеться, щоб скоріше настав цей мир. Добрий день, Ігор Васильович. Добрий день. Сьогодні бачите, ми на полі, і поле цвіте, воно засіяне. А то, що ми сьогодні згадували з вами, говорили, війна в державі, тривога і так далі, а була ще більша тривога, коли ми думали, що ці поля взагалі не будуть засіяні. Ми дійсно не знали, як і що ми будемо робити. Тому що коли починалася та війна, ми своїм чередом працювали. Ми готувалися до весняно-польових робіт. Саме в той день було завезено нас мінеральне добриво, ми розгружали. І над нами летіли ракети, і тут поряд були вибухи. Нас у гуртожитку стрясалися стіни, дзвеніло скло. Ми не знали, що робити. І була така пауза, напевно, як у всіх у житті в той момент, що просто ми були в підвішеному стані. Не знали, що далі робити, що робити з насінням, що робити з міндобривами, що робити в кінці кінців з людьми, які мали працювати і хвилювалися за це все. Було трішки затягнуто з польовими роботами, тому що така пауза, невизначеність. Ми не знали, в який момент можуть прилетіти ракети, літаки. Тут, ви знаєте, на Житомирській області маса військових об'єктів і обстріли продовжувалися кілька тижнів поряд буквально. Це все було чути, було видно. Чимало людей виїхало з території. Але ми постійно були на місці, підтримували наших бойовиків, і люди теж дуже хвилювалися разом з нами, що ж буде з землею, буде вона засіяна чи не буде засіяна. Ми трішки затягнули час, тому що треба було якось визначитися, але в принципі пізніше завдяки нашому керівництву було прийнято рішення реальне, змінити трішки сівозміну, і було прийнято рішення посіяти ось цю чудову гречку. Спочатку маленький кусочок, ми так зважилися, посіяли гречки для того, щоб дати якусь надію для себе, для людей, для того, щоб якусь виростити продукцію. Потім було прийнято рішення досіяти її ще таки більше. Було, дістали насіння, провели всі роботи необхідні. І ви знаєте, коли люди це побачили, село віджило. Село втішилося, тому що бачили, що наша фірма жиє, що ми на місці, що ми їм допомагаємо, бо ми дійсно допомагали на протязі того всього періоду, і що вони побачили, що ми будемо платити ті гроші, на які вони чекали, що продукція в нас якась буде, ми заробимо, а крім того гречка, це ж наші продукти, ми ж українці гречкосії, ми їмо гречку, і люди втішилися. А крім того, пізніше нам також завдяки керівництву було прийнято рішення досіяти соняшник, частина біля 800 гектарів ми посіяли також соняшника і експериментальні ділянки кукурудзи. Землі в нас зараз повністю задіяні у виробництві. Це тішить і мене як директора, і наших працівників, бо вони знають, що є робота, є зарплата, є, значить, майбутнє, так як і в нашій державі, відповідно. Також втішилося місцеве керівництво, тому що ми виконуємо всі зобов'язання свої і по податках, і по розрахунках з людьми, і крім того, забезпечуємо продовольчу безпеку держави. І це також тішить і наших бойовиків немало, тому що вони знають, що вони точно отримують орендну плату. А ми і далі продовжуємо, наше керівництво прийняло тверде рішення, що ми продовжуємо повністю всю свою соціальну політику, і що ми виплачуємо і наперед, так як ми обіцяли, орендну плату за паї. Люди вже її одержують.
Так що я думаю, що все буде добре, і оцей цвіт нам, нас і вселяє цю надію, і тільки дощику би нам, і все тоді буде дуже добре.